Ячій платформі «Нова країна за ініціативність». Революція на жодна суміка відбулася саме завдяки активності громадянського суспільства, а не жодним ініціативам влади. Партія. Саме зберегти цей драйв громадянського суспільства дуже важливо зараз, щоб вони не втратили свою переконаність, своє бажання змінювати країну після того, як революція здійснилася. Бо зміна влади – це не є результат, це є ще засіб для того, щоб ми мали можливість проводити реформу. І я хотів би вас запевнити, що політична воля президента, його команди присутня для того, щоб ми проводили реформу. Я дуже вдячний вам всім за відвідувачість. Наразі адміністрація президента буде створена єдину платформу і місце взаємодії в питаннях впровадження реформ і консолідації між президентом, між урядом, кабінетом міністрів, між Верховною Радою. І найважливіше, яких завжди забували згадку громадянським суспільством. І ось тепер, а не на початку, я хотів би сказати і представити людину, яка за це має відповідати, якому я, як президент, довіряю. Вона з ним дуже добра, як ми говоримося, і дуже довга історія стосунків. Дмитро Шумів. Я впевнений, що це саме та людина, яка сьогодні має представляти президента цьому діалогу, цьому чому. Я впевнений, що його першочерговим завданням буде створення по систематизації нашої єдиної команди. Нам потрібні швидкі перемоги. Є зони, де вже сьогодні можемо отримати дуже швидкі результати. Наприклад, впровадження сучасних технологій зв'язку 3G-4G. Ми не маємо 4G. Відповідь проста. Корупція. Не знали, як розподілити 4G. І на сьогоднішній день ми маємо лише чітко демонструвати. Друзі, Україна, на швидких, найефективніших технологій. Першочергово ми маємо стати. Реформа держслужби. Нам не потрібно стільки держслужбовців, їм нема що пам'ятати, чого робити. Ми про це не говорили, але я прохання комітету президента. Перше, ми маємо запровадити електронне регулювання, має бути адміністрація президента. Я сподіваюся, що дуже скоро це не робити. Антикорупційна реформа. І тут мені потрібна ваша допомога. Вона не має вироджуватись антикорупційна реформа. Абсолютно безглузді і безсмістовні люстраційні закони, які лише насправді цементують корупцію. Бо ні, тож ми пройшли люстрацію. Бо якщо говорити про люстрацію, що є найкращою люстрацією? Вибори. Це мало означає, кого вибирати і хто має право. Які вибори? Парламент. Бо якщо ми пройшли перший етап перезавантаження влади у вигляді президентських виборів, ми маємо пройти і другий. Друзі, нам потрібні нові люди у владі. Сьогодні кадрова проблема – це, можливо, найбільша проблема серед усіх. Наступні кроки – створення кадрового резерву. Публічно, прозоро і ефективно. Всі мають знати, яким чином буде проводитися кадрова політика держави. Бо жити по-новому, якщо хтось не забув, означає працювати по-новому. І це саме те, чого я сьогодні чекаю від державних структур, державного права. Я вам пропоную співпрацю. Співпрацю з президентом, співпрацю з його командою, співпрацю на план України. Я впевнений, що наша з вами співпраця для суспільства буде. Дякую.
розробляємо економічну стратегію України. Наша група, інші групи розробляють реформи медичні, соціальні, освіта, охорона здоров'я. В різних напрямках у нас 10 груп в нашій платформі. І хочемо допомагати, запропонувати наші знання, наші сили, бажання, енергію, що зробити для країни. Я, наприклад, особисто готова сьогодні навіть безкоштовно працювати, тільки щоб щось зробити. Тому що я бачу, що люди йдуть у державну структуру для того, щоб зробити щось для себе. Я хочу зробити щось для країни, тому що вже прийшов край, і люди повинні розуміти, що сьогодні потрібно щось зробити для країни, а не для себе. Я думаю, мої сподівання співпадають з сподіваннями нашого народу, що Порошенко – це саме та людина, яка може щось змінити. Не надія і не віра, а знання цього. Я от знаю, що він може, я бачу, як він виступає, як він переживає, як він говорить. Це дуже важливо, і я бачу, що він може щось зробити. І я дуже хочу йому дуже особисто допомогти, тому що я бачу його бажання це зробити. Президент, формально маючи партію, реально її немає. Тобто партія однодумців. Через це президент змушений шукати підтримку. Саме головне, щоб тут він мог почути різні думки і побачити можливості вибрати те, що йому потрібно.